Пристрасть до пригод іноді штовхає людей на необдумані вчинки. Добре, якщо ці пригоди закінчуються позитивними емоціями і масою нових вражень. Але буває і так, що ціна захопливої пригоди занадто висока. Саме такий випадок стався з американцем Джоном Джонсом, який захоплювався дослідженням печер. Гідротермальна печера Натті-Патті розташована недалеко від одного з озер штату Юта. Вона не претендує на звання найдовшої або найкрасивішої, але любителів екстриму тягне до неї як магнітом. Річ у тім, що Натті-Патті має безліч вузьких проходів і лазів, які називають шкуродерами. Печеру відкрив і частково дослідив 1960 року Дейл Грін. Незважаючи на те, що до 2009 року її відвідували в середньому 5 тисяч осіб на рік, пройти її повністю не вдавалося нікому. Любителі гострих відчуттів забиралися в найнеймовірніші місця, куди, здавалося б, не пролізе і кішка. У вузьких лазах і поворотах неодноразово застрявали люди. 4 застряглих спелеологів і бойскаутів вдалося врятувати. Багато спелеотуристів спускалися в печеру в нічний час і не вживали необхідних заходів безпеки. Головна небезпека цієї печери – слизькі поверхні – стала ще більшою, оскільки через рух великої кількості людей ці поверхні шліфувалися тертям, стаючи більш гладкими та слизькими. Особливо небезпечним є одне з найпопулярніших місць у печері – так званий Великий спуск. Підземна порожнина, підлога якої нахилена під кутом 45 градусів. Чи наважилися б ви спуститися в таке місце? Напишіть в коментарях. 2006 року було розпочато дослідження наслідків такого масового відвідування печери і висунуто пропозицію істотно обмежити кількість відвідувачів. 24 травня 2006 року на вході в печеру було встановлено ворота, і печера була тимчасово закрита для відвідування. Розпочалося розроблення регламенту відвідувань і вимог безпеки, за дотримання яких спелеотуристи могли бути допущені до спуску. 18 травня 2009 року печеру було знову відкрито. Все обходилося без нещасних випадків до 24 листопада 2009 року. Через півроку після повторного відкриття до печери Натті-Патті вирушив 26-річний спелеолог-любитель Джон Едвард Джонс. Чоловік разом зі своїм братом Джошем приїхав до печери перед Днем подяки, щоб дослідити важкодоступну її частину. Місце, куди прагнули потрапити туристи, називалося пологовими шляхами. Джонс і 3 інших залишили свою групу в пошуках пологового каналу, тісного, але прохідного проходу з розворотом в кінці. Джонс увійшов у непозначений на карті прохід, який він помилково вважав тим самим каналом, і опинився у глухому куті, не маючи куди йти, окрім вузької вертикальної тріщини. Вважаючи, що це поворот, він увійшов головою вперед і опинився у вузькому просторі вниз головою. Тріщина мала розміри 25 на 46 см і знаходилася за 120 метрів від входу в печеру. Джон буквально ввинтився в неї, рухаючи своїми стегнами, животом і ногами. Спелеолог-любитель опинився в жахливому становищі, повністю знерухомлений, перебуваючи практично вниз головою під кутом 70 градусів. При кожному видиху Джонс поступово зісковзував ще глибше, і вдихнути йому ставало дедалі складніше. Брат Джона, Джош, слідував за ним і одразу зрозумів, коли щось пішло не так. Він спробував витягнути Джона за ноги, але через обмежений простір у нього нічого не виходило. Джош вибрався з печери, щоб покликати на допомогу. Поки він зв'язувався з рятувальниками, Джон зісковзнув ще глибше і лежав за L-подібним вигином, притиснувши руки до грудей. Служба порятунку прибула оперативно, і почалися роботи з порятунку Джона з кам'яної пастки.
У печері біля неї зібралися понад 100 фахівців, які не раз брали участь у найскладніших операціях. Лікар із команди рятувальників, вивчивши положення Джона, дійшов невтішного висновку. На його думку, чоловікові, який висів униз головою і не міг вільно дихати, залишалося жити не більше 8 годин. Рятувальники встановили складну систему мотузок і блоків, намагаючись витягти Джона. Але один з болтів зламався. Кріплення обірвалося, сильно вдаривши одного з рятувальників. Стався ривок, через який Джонс провалився ще глибше. Після цього було зроблено ще 2 спроби витягти чоловіка, що закінчилися невдачею. Через 27 годин після початку операції, 25 листопада 2009 року, Джона Едварда Джонса, який не подавав ознак життя, визнали мертвим. Причиною смерті медики назвали удушення і подальшу за ним зупинку серця. Рідні та близькі загиблого подякували учасникам рятувальної операції, які ризикували життям заради порятунку Джонса. Пізніше керівників спелеологічної групи ледь не притягли до відповідальності, оскільки розслідування випадку показало, що існував ризик для життя багатьох людей, які перебували в печері. Рятувальники дійшли висновку, що намагатися забрати тіло Джона Джонса було б надто небезпечно. Землевласник і сім'я Джонса дійшли згоди, що печеру назавжди закриють, а тіло залишать усередині. Вибухівкою було зруйновано стелю поруч із тілом Джонса, а вхідний отвір у печеру було залито бетоном, щоб запобігти подальшому доступу. Деякі члени спелеологічної спільноти виступили проти закриття печери. Групи спільнот подали петицію про порятунок печери, але вона не набрала достатньої кількості голосів. Хоча раніше спелеологи прорізали собі шлях через закритий вхід, вибухівка, використана для закриття проходу, і зацементований вхід зробили це неможливим. Зараз біля колишнього входу печери можна побачити меморіальну табличку з ім'ям і фотографією загиблого. 2016 року на основі цієї трагічної події вийшов фільм «Останній спуск», який зняли неподалік від місця трагедії. Напишіть, які ще історії ви хотіли б почути. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!